Рада з харчування запрацює в одеських школах. Її члени контролюватимуть свіжість продукції, яку доставляють у шкільні їдальні, її якість, умови її зберігання, санітарно-гігієнічний стан харчоблоку, а також сервірування. Засідання рад проведуть до 1 березня. Кожна школа зараз підіймає питання реорганізації саме цієї ради з формального достатнього органу до дійсно дієвого. Це група з педагогів, батьків, медичної сестри, там, де є сестра медична з дієтичного харчування, цей працівник. І ми зараз знайшли, що тільки в Київському районі нашого міста не у всіх штатних розкладах є медична сестра дієтичного харчування. І з 1 березня її включать в усі штатні розклади, бо така посада має бути.